Вітаю, вітаю. Вітаю, вітаю. І не тільки. Тому, друзі, будь ласка, поширюйте ці стріми, міняйтеся локацією, заходьте в чати і ставте вподобаєчки, і будьте активні. І не забудьте, що наші етери проходять не тільки, можливо, так пізнавально, а ще й ми хочемо, щоб ви разом з нами долучалися до підтримки нашого проєкту, допомоги родинам героїв, допомоги переміщеним людям, які зараз потерпають від режиму Лукашенка. Це вам детальніше скаже пані Хелін. Ну і взагалі будьте активними, підтримуйте українські Збройні Сили і, скажімо так, цей ворог, який тут зібрався навколо нас, буде бачити, що ми єдині, що ми активні і що ми непереможні. Хеленочка, вітаю тебе, сонечко, ти, як завжди, файно виглядаєш. Вітаю. Надіюся, в тебе налаштовані вже всі галочки поставлені, всі процеси, так що все нормально. Тобі слово. Вітаю, пан Василь. Так. Ми, як завсёды, налаштовуємо, але зараз якость значно павялічылася, таму дзякуй усім, хто церпіць, пакуль вось гэтыя тэхнічныя нюансы, насамрэч, яны выматваюць, пан Василь ведаеце, і як, але я спадзяюся, што гэта ўсё крапкава і не на доўгі час. Вітаю наших сяброў, дзякуй, хто далучаецца да нашых этэраў, таму што мы тут абмяркоўваем украінска-беларускія, беларуска-украінскія навіны, падзеі. Іх шмат, і мне падаецца, вось колькі існуюць пасадэнькі, у нас заўсёды ёсць нешта такое палаючае, што тэрмінова неабходна абмеркаваць. Вось літаральна зараз побач са мной вакенцы, яно пустуе, гэта ковід. І ў Беларусі ковідная гісторыя, на жаль, яна таксама вельмі балючая. Вось, таму мы сёння будзем, безумоўна, абмяркоўваць эпідэміялагічную сітуацыю ў Беларусі. Я бы хацела пачуць украінцаў, таму што сёння мне адзін з маіх знаёмых распавёў цудоўную гісторыю. Ён меў неасцярожнасць чихнуць у метро, і вы не паверыце, як ён далей працягваў свой шлях, таму што на яго звярнулі ўвагу. Вось. І як гэта адбываецца ў Беларусі? Ну і, канешне, шмат рознага характару навінаў, якія поўнасцю не адпавядаюць таму, што ёсць насамрэч. Напрыклад, той, што сёння быў збіты над Беларусю беспілотнік украінскі. Вось. Ну і, канешне, эскалацыя войскаў з тэрыторыі Беларусі і заявы лідараў, якія мы маглі павагу атрымаць, пачуць. І, канешне, сёння мы канцэнтруем увагу на нашых пытаннях. Дякуй. Так, Хелен, я сьогодні дуже мав необережність кашлянути в офісі. Через 14 хвилин мене вигнали з роботи в гарному сенсі того слова. І я не знаю, в якому там зараз стані мій організм, але є певна слабкість. Тому, як каже пані Хелен, вакцинуйтесь. І як каже наша патронеса пані Лисиця, вакцинуйтесь і буде вам щастя, як в Данії. 92% населення вакциновані. Отже, обмеження зняли, Данія повернулася до нормального життя. Ось так і ми хочемо, як нормальна європейська країна, щоб всі були свідомі люди, обізнані по важливості. Тому, друзі, закликаємо вас теж. Зараз цей процес, він дуже простий. Будь-хто, будь-який громадянин може зробити щеплення і за це може отримати і кошти, за це може отримати певні преференції. І те, що зараз відбувається, то те, що ще за третю, як там не пам'ятаю, як там називається ту дозу. Бустерна доза. Тому, друзі, це не тільки в ваших інтересах, це в інтересах вашого оточення, вашої сім'ї, бо ми не знаємо, де, на якому етапі це можна буде підхватити, чи як це все може зробитися. А те, що перебіг хвороби буде не такий важкий, як без вакцинації, це вже доведено клінічно. Тому, друзі, ще раз закликаємо, будьте свідомими, будьте взаємоввічливими і максимально старайтеся
зробити вакцину і в місцях людних зберігати дистанцію і особисту гігієну. Що стосується тих подій, які відбуваються зараз в наших країнах, так, є про що зараз сказати. Є такий, як на мене, нам, українцям, такий довгоочікуваний драйв, який ми спостерігаємо зараз в політичному полі. Один за одним сідають, по черзі сідають як не військовий літак з допомогою Україні, так літаки з високоповажними посадовцями різних країн. Особливо це важливо, що ці країни наші союзники, ці країни зацікавлені в нашій територіальній цільності, ці країни являються справжніми друзями України. І ми вже вдруге сьогодні були свідками, що нарешті на Маріїнській площі прозвучало «Слава Україні». Дарма, що це не від українського президента, але яка різниця. Тому ось такий план дій на сьогодні. Так, ми знаємо, що Хелен в епіцентрі подій в Білорусі. До речі, Хелен, я почув останній інформацію, що наше військове відомство заперечило те, що цей безпілотник є українським. Можливо, це вже якась чергове загострення, чергова якась інсценіровка для того, щоб оправдати якісь дії, які плануються з території Білорусі. Не можу я гарантувати, що так воно є, але така інформація теж просочилась. Ну так, сёння мы відавочна сачылі за гэтай сітуацыяй. Афіцыйна тое, што дае наша сводка, кажуць, што гэта накальванне зноў-такі абстаноўкі вакол мяжы з Украінай. Дзейсна, сёння па паведамленнях у Беларусі замовілі пра тое, што 24 яшчэ студзеня, то бок прайшло ўжо, прабачце, тыдзень, быў пасаджаны якабы украінскі БПЛА, прабачце, беспілотнік. Але ў той жа час украінскі бок абверг дадзеныя абвіненні, якія носяць самі па сабе маніпулятыўны характар і з'яўляюцца адчыненай брахнёй. Брахня, якая відавочна пры дэтальным разглядзе не толькі самой сітуацыі, але і самого апарату, які беларускі бок афіцыйна замовіў як украінскі беспілотнік. Што хацелася бы зазначыць? Вельмі шмат беларусаў, і пра гэта сёння таксама паведамлялі нашы розныя інтэрнэт-крыніцы, у Гомельскай афіцыйна адміністрацыі замовілі пра тое, што жыхарам Гомеля забараняецца здымаць расійскую тэхніку на тэрыторыі Беларусі. Слово переклади, будь ласка, жыхарам це громадянам. Я не всі слова вивчу. Нічого, я перакладу. Вось, гэта маскалям платна, вам бескаштоўна. Таму у гэтым пытанні мы сёння так, крыху хіхікнулі, канешне, таму што мы купа паведамленняў, відэафайлаў атрымліваем з боку нашых партызанаў. Літаральна мне сёння ў прыват прылецела 2 паведамлення, вось што непасрэдна. Я не выкладаю іх у сеткі, я раблю, мне падаецца, годную працу, я проста тактычныя нумары спісваю і перадаю нашым партызанам, хлопцам далей па ланцугу, каб яны ўжо шукалі іх непасрэдна па геалакацыях, дзе яны всплывуць яшчэ. То бок, вось такім чынам мы вылучаем шлях гэтай тэхнікі расійскай, адкуль яна ідзе і куды яна ідзе. Калі ўлічваць, што ў Гомлі, у Рэчыцы, гэта пазамежныя, скажам так, па вучэннях рэгіёны, то бок, што там канцэнтрацыя велічэзнае войскаў расійскіх робіць. І, адпаведна, за ўжо публікацыямі, якія мы атрымліваем, сочыць увесь свет, і на падставе гэтага і французскія выданні, і нямецкія, і украінскія даюць інфармацыю пра тое, што Беларусь дзейсна стае небяспечнай, і роўна на падставе той інфармацыі, якую яны атрымліваюць непасрэдна з зямлі, то бок з Беларусі была зроблена ўчора заява. 75 еўрадэпутатаў паведамілі пра тое, што калі не пакінуць расійскія войскі тэрыторыю Рэспублікі Беларусь, то гэта афіцыйна можна будзе вызнаваць акупацыяй, што, безумоўна, за сабой пацягне нейкія санкцыйныя дзеі з боку і ЗША, у тым ліку, і краін еўразвязу. Таму наша задача зараз, мы паміж сабой абмяркоўвалі, што мы тэрмінова можам рабіць, паколькі мы гэтую навалач спыніць не можам, таму што, сілы непрапарцыянальныя.
Адпаведна, мы мусім дапамагаць выяўляць, таму што, ведаеце, тактычныя нумары іх там нет і зафарбоўваюць, што мы мусім рабіць, дэтальна разглядаць тэхніку і нейкія адзнакі, як гэта свайго часу рабілі ўкраінцы, дзесьці царапіна, дзесьці крывое калесо, дзесьці дула ў абратную сторону глядзіць. Вось гэта ўсё мы фіксуем і збіраем інфармацыю, мабыць, яна калісьці будзе патрэбна сусветным арганізацыям дзеля таго, каб удакладніць інфармацыю, мабыць, іменно гэтая тэхніка будзе чыніць злачынствы з тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. Ось, тому... Не менш тривожна інформація, не знаю, наскільки це знову правдиво, те, що Лукашенко задекларував, що ця техніка, яка зараз топчить білоруську землю, має залишитися в Білорусі як викуп, ну, хочуть її викупити. Я не знаю, це правда чи ні. Це знову певне підтвердження тої такої повзучої окупації, те, що, умовно кажучи, відбулося в Казахстані без жодного пострілу, але залетіло 19 літаків, вилетіло 7. Тому ніхто нікого не рахував, ніхто нікого облік не робив, баби ще наражають, але кажуть, що ця техніка, там і включаючи і іскандери, там включаючи і інші наступальні сили, вони можуть теоретично залишитися на території Білорусі. Не теоретично, ён уже афіцыйна замовіў ЛПТ, што ён будзе гэта выкупаць, што з'яўляецца, зноўку зараз падымаецца пытанне, зрабілі мы заяву, што нам імпануе, таму што сёння нашу заяву учорашнюю прадублявалі іншыя, ну так скажем, апазіцыйныя сілы Беларусі. То бок таксама звярнулі на гэта ўвагу, таму што мы падкрэслілі, калі нібыта вось гэты канстытуцыйны рэферэндум, якой мы заклікаем ігнараваць у любым выпадку, таму што дыктатар не з'яўляецца легітымным, адпаведна, ён не валодае паўнаважаннямі прадстаўляць у такім выглядзе нейкія змены ў Беларусі. І новай канстытуцыі, калі яна будзе ім прынята, безумоўна, таму што ўсім гэтым кіруюць не выключна нелегітымныя ўлады Беларусі, Крэмлі, яны ў гэтым зацікаўлены, яны адчыняюць для Беларусі плацдарм для размяшчэння ядзернай зброі, што, на наш погляд, напрамую можа выклікаць канфлікт. І мы гэта ўжо калісьці абмяркоўвалі яшчэ да падзеяў, мне падаецца, жнівеньскіх, якія адбыліся ў Беларусі ў 2020 годзе, што Беларусь дзейсна можа з буфернай зоны ператварыцца ў зону канфлікта паміж Расіяй і блокам НАТО. Што мы зараз і назіраем. То бок, калі расіянцы правядуць гэты ганебны рэферэндум, не важліва, як вы галасуеце. Важліва, як яны палічаць. А вы ведаеце, што на пеньках лічыцца ўсё вельмі класна. Таму сумневу ў тым, што яны ганебна правядуць, і ганебна будзе ён вызнаны, і ганебна яны прымуць гэтую канстытуцыю, нібыта народную прастытуцыю, мы, на жаль, сумневу не маем. Адзінае, што мы можам зараз зрабіць, заклікаць людзей ігнараваць, таму што парог яўкі 70% і з гэтых 70% мусіць быць за. Гэта за Канстытуцыю 96-го года, якую мы не вызнаем. Наша Канстытуцыя 94-го. Таму ці можа Беларусь стаць пляцоўкай, якая трымае ў сабе ядзерную зброю, на жаль, можа. Таму зараз усё залежыць ад беларускай апазіцыі. Не крыжы ставіць на Беларусі, а заклікаць людзей ігнараваць. Тым больш, што замежжа не можа прымаць удзел, то бок тут падрабіць немагчыма будзе вынікі. Адпаведна, мы зараз працуем па Беларусі і просім людзей проста не крыжы ставіць, а ўвогуле не з'яўляцца. У вас усе падставы падчас ковіду, якой бушуе, вы маеце поўнае права застацца дома на падставе таго, што дрэнна сябе адчуваеце і не хацеце распаўсюджваць інфекцыю. Гэта, на наш погляд, зараз лепшая стратэгія, якую мы можам прапанаваць людзям. А ти можеш тим, хто, можливо, не так активно слідкує, які питання будуть винесені на референдум, чим вони противорічать здоровому глузду, тезово, чому зараз цей референдум потрібен, чому він потрібен, це легалізація режиму, а що там такого є, що потрібно так жорстко ігнорувати. Я хацела бы звярнуць увагу, што мы спрабавалі вельмі сцісла гэта падаць у нашай замове. Я хацела бы яе, мабыць, зачытаць, каб людзі ўжо, што называецца, у простым выглядзе спрынялі гэтую сітуацыю. Заява прэзідыума Народнай грамады
просіць о наступным. Маючы адбывацца так званы канстытуцыйны рэферэндум выклікае шэраг пытанняў, пачынаючы ад палітычнай і юрыдычнай абсурднасці прапанаваных новацый, заканчваючы палітычнай мэтазгоднасцю ўдзелу ў кампаніі па правілах апанента. Так, прапануецца фактычна трэцяя палата парламента. Называецца яна «Усебеларускі народны сход», які не абіраецца шляхам прамога галасавання. Тым не менш, новы канстытуцыйны орган мае сур'ёзныя паўнамоцтвы, у прыватнасці аб'яўляць імпічмент прэзідэнту. І тут увага, але у канчатковым праекце асноўнага закону сказана, што прэзідэнт адначасова можа узначальваць усебеларускі народны сход. Гэта азначае, што аб'ект імпічменту можа узначальваць орган, які яго выносіць. Унтэр-афіцэрская ўдава сама сябе высекла. То вы разумееце, што па новай канстытуцыі усенародны сход, якой мусіць быць балансерам для прэзідэнта, насамрэч будзе узначальвацца той самай пачварай, якая з'яўляецца нібыта прэзідэнтам, нелегітымным, абсалютна. І відавочна, што сам сябе імпічмент ён ніколі не выпішыць, як і на тыя, хто прыйдзе пасля яго. Так прапануецца Канстытуцыя дзяржаўных органаў па праекце мяркуе, што прэзідэнт, кіраўнік выканаўчай улады будзе ўзначальваць усебеларускі народны ўсход, вышэйшую палату заканадаўчага органа і судовую сістэму. І гэта не пераразмеркаванне паўнамоцтвам, як было абяцана, а поўная канцэнтрацыя ўлады ў адных руках. Гэта аналаг манархіі. Новы праект асноўнага закону не закрывае для Лукашенка магчымасці балатавацца на пасаду прэзідэнта, зноў абнуляючы яго ранейшыя прэзідэнцкія тэрміны. Таксама ў Канстытуцыю ўводзіцца палажэнне аб дзяржаўнай ідэалогіі, што паўторвае артыкул 5 Канстытуцыі СССР аб кіруючай і накіроўваючай ролі КПСС. Выключэнне палажэнняў аб імкненні да нейтралітэту адкрывае прамую дарогу для размяшчэння ў Беларусі расійскай ядзернай зброі і сродкаў яе дастаўкі, што ў сваю чаргу робіць краіну мішэнню ў выпадку канфлікту Расіі з блокам НАТО. Уладам неабходна высокая яўка, не менш за палову спісачнага складу выбаршчыкаў, каб прызнаць рэферэндум адбыўшымся. Таму любыя заклікі людзей да выбарчых уранаў выгаданыя толькі Лукашенка. Усё роўна, як галасуюць, важна, як лічаць. Прэзідыум партыі «Народная грамада» заклікае грамадзян Беларусі ігнараваць палітычныя ініцыятывы кіруючага рэжыма і не ўдзельнічаць у злачынным выбарчым цырку дыктатара. Мы паспрабавалі вельмі сжата паясніць людзям, чым небяспечна. Мала таго, што ён абнуляе фактычна тэрмін, што адчыняе для расіянцаў, якія, безумоўна, будуць спрабаваць на пасаду прывесці свайго чалавека, узначаліць не выключна, главную, скажем так, галоўную функцію прэзідэнта, гэта зоўнішняя палітыка і вайсковая, а і зачапіць усенародны беларускі сход, якой займаецца ўнутрашняй палітыкай, то бок адна і та ж адзін і той же чалавек фактычна будзе поўнасцю трымаць зноўку ўладу ў руках. Вось гэта сцісла мы папрасілі людзей дапамагчы распаўсюдзіць, таму што наша пазіцыя не вызнаеш, будь паслядоўным, не прымай удзел. Ну і мы звярнуліся таксама да Святланы Ціхановскай. Я хацела бы таксама звярнуць увагу на гэта. Любая дзея лепш без дзея, але не Святлана. Дазвольце не согласіцца. Няўжо нам любое абы што? Нам патрэбен закон, працоўная канстытуцыя, і нам патрэбныя выбары. Усе гэтыя гульні ў крыжыкі, нолікі, веры, трубачкі патрэбны толькі для карцінкі і вызнання легітымнасці дзеячай улады. Як можна прымаць удзел у мерапрыемствах шулера, ведаючы, што гэта лахатрон? Чым дапамогуць дрэнныя бюлетні? Усім ужо вядома, што нашыя бюлеціні нікому не патрэбны. Вынікі рэферэндуму будуць такія, як патрэбны дыктатару. Або, мабыць, вы сумняваецеся. Веры на мінулых выбарах каму дапамаглі. Або вы думаеце, што нам больш няма чым займацца, але паверце, мы чынім супраціў, вядзем барацьбу ўнутры Беларусі. Мы рызыкуем сваёй свабодай сваімі блізкімі. І звяртаць увагу на махінацыі псіха у нас няма ні часу, ні жадання.
Прыслухайцеся да аўтарытэтных лідараў апазіцыі, да тых, хто цягам усяго свайго жыцця вёў барацьбу за незалежнасць і свабоду Беларусі. Калі вы не можаце самастойна аналізаваць сітуацыю, не вядзіцеся на сумнеўныя рэкамендацыі тых, хто яшчэ нядаўна улаштоўваў дыктатара і сумасшедшую дыктатуру, якая адбываецца ў Беларусі. То бок, такім чынам мы хацім заклікаць таксама рабіць нейкія вынікі з таго, што адбываецца ў прадстаўнікоў так званай апазіцыі. Мы не ідзем супраць іх, мы заклікаем быць лагічна паслядоўнымі. Мы бачым латушку номенклатурнага лукашыста, якой прапануе злачынныя акцыі, якія шкодзяць не толькі беларусам у Беларусі, але і беларусам за мяжой. На жаль, мы бачым купу номенклатуршчыкаў, якія знаходзяцца побач з Ціханаўскай. Мы заклікаем да дыялогу з апазіцыяй, якая чыніла супраціў і ведае свайго ворага, і ведае свайго апанента, і ведае, як з ім неабходна размаўляць і што рабіць, калі ён пачынае шантажаваць апазіцыянераў. Елен, а хтось пропонував якийсь майданчик для об'єднання команди там Світлани Тихановської з командою Народна громада? Я не пам'ятаю, як називається команда цього Зянона Позняка. Зенон Позняк. Так. Були якісь, ну, я знаю, я думаю, що були якісь намагання. А взагалі зараз перед розстрілом, як то кажуть, перед цим ганебним референдумом хтось ініціює якийсь майданчик, чи це зараз практично неможливо, зараз просто виступити заочно на одним фронтом? Ведаеце, я вчора параўнала гэту сітуацыю з украінскай. Калі розум ідзе суперак папулізму. Вось мы зараз знаходзімся ў той же самай сітуацыі, калі ў нас разумныя спрабуюць дамовіцца з папулістамі. У той час папулістам разумныя не патрэбны. Таму што там не ідзе мова за вызваленне Беларусі. Мы спрабавалі неаднаразова... Ну, таму што, слухайце, чесаць языком, а не паказваць, што ты зрабіў, гэта заўсёды танней. Таму мы звяртаем увагу, што судзіце па дзеях, а не потому, што паабяцалі. Абяцаць можна... Ну, я яшчэ раз скажу, я параўнала гэту сітуацыю з Украінай. Вельмі згадвае, калі папулізм перамагае. Калі мы чынім супраціў, вядзем барацьбу, і нас за гэта, каб вы разумелі, мы неаднаразова звярталіся. І я нагадаю, частка нашай каманды свайго часу была у камандзе Святланы Тихановскай. Мы дапамагалі праводзіць акцыі салідарнасці, мітынгі ў яе падтрымку. Мы былі побач роўна да таго моманту, пакуль мы былі патрэбныя для гэтага. Але побач з ёй зараз або крэмлядзі, або номенклатурныя лукашысты. Мы гэта проста расцэньваем як заручніцтва ў чыстым выглядзе і немагчымасць выйти з гэтага кола. Таму крытыка ў бок Тихановскай, вось вы видели калі-небудзь гаварящую вось нешта падобнае? Ці варта яе слухаць? Варта. Але мы замест спрэчак мусім зараз яе накіроўваць. Мы зараз мусім накіроўваць сваю энергію, свае сілы на альтэрнатыўныя шляхі з яе боку. Сёння мы зазначылі для сябе, што тое, што мы выклалі учора ў агульныя сеткі, наш погляд, светапогляд, яна сёння замовіла падчас канферэнцыі Zoom ва Ўкраіне, што важліва. Таму замест вось гэтых спрэчак, у каго, прабачце, пісюн доўгі, а у каго не, мы будзем намагацца трымаць дыялог з ёй непасрэдна. Ти знаєш, що на вашій стороні мають бути ще ці союзники, лідери європейських країн, лідери східноєвропейських країн, які підтримують, які фінансують цю всю посилання на стрім. Зараз я лекцію скину. Я до чого ще веду, зараз буде панувати хибна думка, і вона буде поширюватися, і можливо навіть штабами цих опозиційних популістів, що ми втомилися від такої от невизнаної. Ми хочемо повернутися в ті добрі часи, коли Білорусь була такою доброю, по ГОСТу все, де
всі бажали всі прийняли той міф, що продукція білоруська дуже смачна, і зараз вони будуть відтягувати назад до того моменту, але просто їм треба, ну так, відро льодяної води, так хоп, на них бризнути, навіть саме про білоруський, що треба зрозуміти, що так як було, ніколи не буде. Так Конечно. як було, зовсім ніколи не буде. Зараз йде той процес, коли ми зараз не на другий план відклали ці політв'язнів, тих людей, які заарештовані, ті людей, які знаходяться в полоні. Та зараз це менше на порядку денному, і тому це хочеться якось комусь кожному загладити. Оце зараз я спостерігаю в Казахстані, якісь такі міні-реформи, там якогось чиновника переставили, там якогось мера та Кіма і все остальне. Ні, друзі, ви розумієте, що так, як було, ніколи не буде вже. І так, як зараз воно є, воно може бути тільки горше бо коли оця хвора людина отримує вже умовно легітимну на референдумі владу, повну владу, тоді все, тоді ми нічого не можемо вже констатувати, нічого не можемо сказати, як констатувати те, що Білорусь на даному етапі цю битву програла. Я зараз Олексу додам Конечно. до цього, а ти поки підхвати. Ну, безумовно, я зараз хотіла би звернути увагу, що ми чуємо часто, об'єднайтеся. Я українцям завжди кажу, а чи ви можете, опозиційні сили, об'єднатися поміж собою? Ну, ви різні. Ви можете підтримати або не підтримати ініціативу. І у гэтым годнасць мусіць быць. Ёсць прапановы, вакол якіх неабходна аб'яднацца. Я 100-500 разоў казала, нам немагчыма аб'яднацца, таму што мы таму і розныя партыі, таму што у нас розны погляд на розныя сітуацыі. Мы не можам аб'ядноўвацца, таму што мы разыходзімся ў меркаваннях некаторых. Але гэта не забараняе нам аб'яднацца вакол адной мэты і вакол адной ідэі, якая будзе зараз намагацца і спрыяць вызваленню Беларусі. Мы працуем, безумоўна, з міжнароднымі арганізацыямі. Безумоўна. Адзінае, што міжнародныя арганізацыі не могуць вызначыцца з прадстаўнікамі Беларусі нашмат. Наконт аб'яднанай апазіцыі, не так даўно выйшла замова за падтрымкай Андрэя Саннікава. Андрэй Саннікаў гэта вось, скажем так, яшчэ тая наша апазіцыя з плошчы. Прысутнічала наша прадстаўніца каманды. Ці сказаць, што гэта аб'яднаная апазіцыя? Мы вакол мэты аб'ядналіся дзейсна. Зараз наше пытанне гэта апазіцыі, якая, мабыць, дзейсна яшчэ не мае досведу неабходнага, дапамагаць ёй стаць на вось той крок, дзе Беларусь будзе дзейсна незалежная, але не ісці на нейкія уступкі. Там дзейсна, я яшчэ раз кажу, вакол Ціхановска номенклатурныя шлюхі, прабачце. Яны не зацікаўлены ў вольнай Беларусі. Ім трэба бабло, якое можна будзе потым ганяць праз Расію і Беларусь. Ім не патрэбна незалежная країна. Так, Хелен, ми, знаєш, вже останніх 100 років стаємо на ті граблі, що українці, що білоруси в питанні об'єднання. Нас завжди, по крайній мірі, в сучасності більше орієнтовано на лідера, чим на якусь ідею. Тому, звісно, ми маємо теж це все пережити, і саме страшне, що якщо цього об'єднання не буде, чи може не бути, це втрата державності, втрата суверенітету і взагалі втрата якоїсь автентичності України. Тому я не знаю, що має статися в цьому просторі політичному для того, щоб ми змогли якось хоча б на ідеях, хоча б на гаслах об'єднатися, а потім вже, можливо, коли подолати загрозу, подолати цей популізм, активно конкурувати в політичній сфері. Але до того ще вам взагалі далеко, а в нас, дивіться, зараз яка ситуація. Начебто перемогли диктатора, начебто перемогли людину, яка являється повністю протилежністю того, що хоче бачити українець.
Маємо умовну якусь ліберальну владу, яка зараз скочується і щодня втрачає і довіру, і авторитет. Тільки події на цьому тижні просто шокували всю Україну. Те, що за 6 місяців, там умовно після резонансної ДТП, відео я говорю зараз про ДТП одного з слуг народу. Я не знаю, до чого ми зараз маємо домовитися, до чого ми маємо зараз підійти, але це об'єднання неминуче, у нас є загроза державності. І зараз всі, хто за Україну, має об'єднуватися. Ті, хто будуть тягнути на себе ковдру, вони не є далекоглядами, вони не є проукраїнцями, вони є популістами і якимось незрозумілим, а можливо навіть і агентами. Пане Василю, питали наші глядачі, де ж наш пан Василь дівся. А пан Василь є вже на місці. Хелен, друзі, в чаті питають, яка явка має бути, щоб референдум був в Білорусі легітимним. 70, да? 70% списочного складу, але тут так само цікаво, ці уваходимо ми у гэты списочний склад. Тобто я громадянка Білорусі, громадянство я не страцила, ці ухожа я у гэты списочний склад. Коли нас викреслюють, то треба розуміти, що ўжо не адбудзецца, тому що 1/7, так, 1/7 беларусаў выехала як мінімум за мяжу, а за межу галасаваць забаронена. Не забаронена, нам просто не дают такой магчымасць, скажем так. Конечно, мы бы ігнаравалі, але тым не менш скрыні тут будуць за мяжой адсутнічаць, таму мы не прымаем удзел. А ці хопіць ім бюджэтнікаў, вось тут пытанне, таму што шмат каго скарацілі тотальна. Таму рэштка тыя, што засталіся, але давайте будзем аб'ектыўнымі. Калі патрэбна будзе намаляваць, і мёртвых паднімуць з магілаў. Їм потрібна відеокартинка з деяких дільниць, Так. де люди припадають на Так. чергах, падають в оморок, в сознання, Так. але голосують. Стоять голосують. Пане Василю, трошки проговорили про ковід, трошки проговорили про ті загрози, які зараз нам може надати Білорусь, враховуючи велику дислокацію військової техніки, яка має залишитися. Я почав трошки українське питання, ви дайте своє резюме подіям останнього тижня. Взагалі, як ваше здоров'я? Дякую, та слава Богу, у мене вже все добре, адже завершується 3-я неділя після того, як я попав під каток, під роздачу. Я трішечки слухав по дорозі вас і Хелен, і слухав про здоров'я, про все інше. Друзі, бережіть себе, насправді, можливо, ця стадія розвитку ковіду і не тільки, адже ніхто остро-респіраторні захворювання не відкидав, тобто все вкупі. І хочу сказати, при тому всьому, що я переніс ковід доволі легко, дружина моя дуже важко переносить, і оце мене не було півгодини, я чергове в аптеку. Знаєте, аптека добре, що є, але погано, що люди так важко з цього виходять. Тому, друзі, знаю, що ви всі розумні, всі вмієте за собою глядіти, але бережіться отого умовного чеху, про який пан Василь сказав. І Хелен теж. Чех у метро, і пан Василь, коли сказав, його культурно попросили піти додому. Насправді, дійсно, ми можемо, навіть здорові люди можуть чихнути, але питання в тому, що насправді хвороба є, вона нікуди не дівається, тому засоби безпеки повинні бути, скажімо, як мінімум на високому рівні. На рахунок того безпілотника так само чув, що Хелен казала, це міг бути, наприклад, збитий безпілотник на території Фінляндії, підібраний начебто на вашій території. Тобто це може бути справжній безпілотник, але який на сході України працює, і таку пред'яву можна зробити. Питання, якому він підрозділу належить, і я більше ніж впевнений, якщо він дійсно є, а не просто декларативна заява, то це безпілотник звідси. Тут і гадати нема чого. Це очевидні прості речі. Це говорить про те, що пред'являючи безпілотника, наприклад, нам, йде нагнітання обстановки на північному кордоні, це кордон між Україною та Білоруссю, північ – це Україна, а південь – це Білорусі. І очевидні речі відбуваються, бо колись ми, коли започатковували майданчик українсько-білоруських посиденьок, ми наголошували на тому, що якщо
Москва підімне Мінськ, те, що зараз відбувається, все це буде. І тут, ви знаєте, друзі, це не складно було передбачити. Чому? Тому що ті моменти, що робила Рашка проти Білорусі, проти інших країн, це очевидні речі. Просто трішечки треба було привідкрити завісу, трішки подумати, змоделювати, і ось воно є. Насправді, як бути в цій ситуації в цілому Україні та світу? Ми, українці, давно вже згуртовані, правда, не всі, але, як неодноразово казали багато хто з наших і політиків, і блогерів, якщо буде прилітати з того боку, він не буде, той снаряд, він не буде питати, ти за Україну, чи ти за сепаратизм, чи ти колаборант. Чи чував ти Рашки, чи любив ти її сильно, чи ти реально ненавидиш її всім своїм серцем. Про що я кажу? Якщо буде загострення велике і будуть артилерійські обстріли з усіх видів систем, ось, бомбардування, то це буде пряма агресія проти... Це терорист настойчиво телефонує нам. Ассаламу алейкум, добрый вечер. Алло. Алло, слушайте нас в WhatsApp, выключите трансляцию, вы уже в эфире, если вы набираете в эфир. Добрый вечер вам, салам алейкум. Не тратьте время, говорите, слушайте здесь. Трансляция будет через 30 секунд. Алло, алло. Ну, дуже жаль, що так. Тобто, як колись казали, пуля дура, вона не буде вибирати ось. Тому в цій ситуації, друзі, ми маємо бути об'єднані, як ніколи. І відстоювати український інтерес. І в цій ситуації хочу сказати, що переважна більшість очільників країн, Європи та і не тільки, дуже добре вже розкусили справи північного нашого східного сусіда, і вони точно знають, які алгоритми можуть бути. Тому, коли Зеленський каже, не нагнітайте президенту Сполучених Штатів Америки, таку саму пред'яву можна зробити Борису Джонсону та кому завгодно, бо ви надто сильно опікуєтесь Україною. Я, друзі, знаю, чому прем'єри, президенти, дай Боже здоров'я королеві, і не тільки, тим добрим людям, які живуть за кордоном, вони нам надають правильну і вчасну допомогу. І в цій ситуації я, як громадянин країни, людина, яка вболівала завжди за Україну, хочу подякувати всім тим країнам, які нам надали допомогу. Знайте, ви в цій ситуації підтримуєте не Зеленського, не монобільшість зелену, не парламент. Не Пороха в кінці кінців. Тим більше, так, і нікого. Ви підтримуєте тих простих звичайних українців, які хочуть, перш за все, жити в злагоді і в мирі на своїй Богом даній землі. Як правило, ці всі люди поважають один другого і не тільки у своїй країні, а й за її межами. Ви дуже добре знаєте, коли відкрився безвіз, коли велика кількість людей собі дозволила з'їздити за кордон, як вели себе українці. Не всі були ідеальними, але я вам хочу сказати, що культура українців росте і дедалі більше вона буде становитися кращою. Хочу сказати, що наша молодь навчається, багато наших молодих людей із за кордонах навчаються і працюють вже і не тільки, і навіть з такими візитами дружби і добросусідства, пізнаючи культуру інших країн, це все говорить про те, що ми вливаємося все глибше саме в ту Європу, в якій ми і знаходилися. Єдине питання, що нас відтісняли, віддаляли і це робили для того, щоб нас ізолювати від цього цивілізованого світу. Тому ще раз хочу подякувати всім у світі, хто нас підтримав. І надалі прошу підтримки, надавайте її нам. Ми будемо вам вдячні саме тим, що ми будемо вдосконалюватися, будемо ставати кращими. І повірте мені, в часі ви знайдете дуже великого друга у співпраці в обороні світових та європейських цінностей, які притаманні людям доброї волі. Наразі таку коротку, легку оповідь я завершую. Дякую. Пане Василю, як завжди, в точку, ви знаєте, я би додав дві тези. Те, що зараз наші основні союзники і Велика Британія, і Сполучені Штати Америки, це певна
певна, як правильно сказати, боржок, да, невеличкий боржок, так як вони є і були співучасниками підписання Будапештського меморандуму і, умовно кажучи, разом з цією самою Російською Федерацією гарантували нам територіальну цілісність, Безпеку? да, після здачі ядерної зброї. Тому тут, слава Богу, що на цьому етапі, можливо, коли, не буду зараз знову я говорити щось такого, коли був Порошенко, ми самі могли справитися, так, і, можливо, ця допомога, вона не була такою помітною, але коли в хаті зараз немає дорослих, тому потрібно трошки отак показувати цих вантажних літаків. До речі, 7-й вже сьогодні прилетів в Київ, і саме та зброя, а тільки навіть враховуючи інформаційний привід показувати ці сіренькі літаки, ці файно спаковані піддончики і ті розхирячені башні танків, цього теж достатньо для того, щоб стримувати цього шакала, того ворога, того ненависного сусіда. А цей сусід відступати не збирається, по великому рахунку. Зараз він побачив, що дійсно занадто дорого йому буде цей акт такої агресії вже відкритої. Да? Зараз він може ще далі тезу давати, що нас там нет, гражданська війна, а тут же питань ніяких не буде, а в принципі питань ні в кого ніяких і зараз і немає. Тому спостерігаємо, є інформація, що за останні тиждень я чув дві інформації. Перше, це групування 30 тисяч почали начебто відводити, а друга інформація, те, що в прикордонних почали легко хворих людей відпускати додому. Добрий вечір вам, ассаламу алейкум. Алло. Добрый вечер, говорите. Что звоните? Добрый вечер, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалям. Да, пан Василь, Керин, здравствуйте. Ва алейкум ассалям. Ребят, я скажу вам так вот. За вашу работу, за вашу позицию. И Казахстан, да, вам говорит спасибо, Рахмет. Дякую. Так, я слышу. Да, на трансляцию не слушайте нас, на трансляции слушайте нас в WhatsApp, мы вас хорошо слышим. Я отключил, по-моему, да. Дальше я скажу вам даже больше. У всех адекватных казахстанцев, в мозгах, я скажу вам, адекватные мысли, адекватные соображения во всем. И то, что делаете вы, все, я скажу, это огромное дело. Ну, на самом деле, Ахмед вам, больше мне нечего сказать. Вам небольшое от нас всех лаверды, скажу так, чтобы вы понимали, все события января, которые происходили в Казахстане, мы даем четкое понимание, четкую оценку ситуации и 100 тысяч миллион процентов солидарны с народом Казахстана. И, как вы видите, всячески хотим вас поддержать и морально, и информационно, для того, чтобы вы сейчас не падали духом. Да, возможно, вы себя можете сейчас чувствовать преданным, обманутым каким-то, но, вы знаете, боевой дух это не сломается ни в коем случае. Поэтому сейчас залезать раны. Сейчас пленных заложников, террористов, которые хотят наклепать ваши власти, всячески освободить и дальше стараться наращивать сначала, конечно, мирное движение, а там уже как получится, и не давать этой власти сейчас спуску. Они будут вас сейчас как-то чем-то, какими-то сладкими пряниками вас дурить. Вы хозяева своей жизни, вы хозяева своей страны, поэтому еще раз, адекватные представители Кавказа, России даже, Украины, Беларуси, я уже молчу, за казахский народ. Спасибо вам большое и вам за поддержку. Василий, Ахмедов. Ребята, есть что-то сказать еще нашему? Дозвольте, так, звичайно. Браття казахи,
Мы всегда следили за тем, как развивается ваша страна. Мы всегда хотели, чтобы у вас развивалась демократия, и все от нас зависящее, наш пример, наше уважение к вам, обмен культурными ценностями мы всегда старались сделать так, чтобы это и почувствовали вы, и чтобы мы сами понимали, кто есть вы и кто есть мы. И то, что вы вышли за свои права, конечно, это было изначально как бы чисто экономический вопрос и ответ власти. Потом, как всегда, это перерастает в политические моменты, и это правильно. Потому что экономика и политика, они неразрывно связанные вещи. И когда власть дурит свою нацию, свой народ, это нечестно по отношению к вам, гражданам. И так, вы знаете, было бы во всех странах. Но в тех странах, когда этого нету или почти нету, это о том, что у них есть гражданское общество. И я желаю в этой связи, чтобы ваше гражданское общество цементировалось, выросло, окрепло и набрало вот эти обороты, которые вам позволят дальше двигаться. К большому сожалению, без жертв не бывает. Мы это четко уже поняли. Революция достоинства показала это, что власть никогда не захочет отдавать бразды правления так просто. Больше вам скажу, они всячески хотели нас закабалить. И знаете, чем для власти вот той, которая была до 2014 года, чем хуже для нас, тем лучше для них. Этот принцип «разделяй и украинскую разделяй и володарюй» применялся, в принципе, во все века, во все тысячелетия, но это уже должно перестать работать. У нас есть коммуникации, средства для того, чтобы мы обменивались информацией, поддерживали друг друга. И в этой связи хочу вам еще раз пожелать, пускай ваш караван демократический движется в правильном направлении. Только вы имеете право выстроить вот те взаимоотношения между вами и властью, и власть должна чувствовать, что у вас оно есть действительно гражданское общество, оно имеет позицию, и оно даже лучше показывает, в каком направлении должен развиваться Казахстан. Ведь вас 19 миллионов, а власти небольшой кулак, особенно тех, которые заправляют этим. Не может 19 миллионов ошибаться. Поэтому консолидации вам сил. К большому сожалению, у вас были... Работу, извиняюсь, то, что перебиваю, да. На самом деле, за вашу работу, дай бог, вам, вашим семьям и в наших странах все будет отлично. Даже будет более чем отлично. Да. Хорошо. Спасибо. Слава Богу. Слава Богу. Да. Будьте здоровы. Валейкум Алла ассалам. Гака. До побачення. Якщо хтось може ще додати. Олекса, вітаємо. Вітаємо. Я не додати, я про Білорусь хотів поговорити, тому що я заходив тут до Селяни, коли вона вела стрім. Олексо, у тебе проблеми зі звуком. Звук. Нічого не можеш телефоном, зв'язком зробити. Звук дуже... Репить сильно звук, будь ласка. Ти що можеш? О, а вы кажете, что только у меня проблемы с звуком. Вон Не-не. профессионал. У Хелени ідеальний. Змінилось чи ні? А как зараз класс? Раз. Ну, трохи є ще, Ну, але кришечку. давай, починай. Та я вийшов якраз про Білорусь поговорити, вибачаюсь, я якраз повинен був зайти, мені подзвонили. Тут, пам'ятаєш, якраз я недавно до тебе до стріму заходив, ми розмовляли про Тихановську і тому подібне. Як бачиш, я не просто так казав, що продовжуються перемовини. Гэта добра, гэта цудоўна, але, знаешь, мы робім вынікі па сітуацыі, і я шчыра кажу, я сёння запрапанавала сваім просто не звяртаць увагу на крэмлядзей і номенклатурных шавак, лукашыстаў, і далей ціснуць сваю пазіцыю, вось тую пазіцыю незалежнай Беларусі. Ёй, магчыма, патрэбна падтрымка, просто яна не ведае, як яе запрасіць, і па-другое, да яе просто фізічна, здаровым глуздам не дапускаюць людзей. Таму што мы прапануем нейкія альтэрнатыўныя рэчы, больш бяспечныя і больш якасныя. Ну, тут справа навіть не в цьому. Справа в тому, про що я казав, що потрібно, я просто для тих, хто не знає, ми не заходили, я розказав про те, що як вважається адекватні частині білоруської опозиції, потрібно об'єднатися разом для того, щоб бути
тримали, тому що на даний момент був там хейт стосовно там Васильєва, Васильєв, по-моєму, про це казала, що був хейт стосовно того, що представляють білорусів, білоруську опозицію, там, або лукашенківські номенклатурщики, або там прихильники хуйла. Так от проблема якраз в нашій країні представництвом в тому, що адекватна частина білоруської опозиції не представляє сама себе. От. І можливо це шанс, якщо вона буде приїжджати в Україну, поговорити з нею напряму і донести свої думки, обмінятися контактами. Хоча, в принципі, раніше контакти були. Я пам'ятаю, можна було. Олекса, послухай. Але Ты все правильно кажешь, але ёсць маленькае але. Гэтыя крокі былі зроблены не один раз. І казаць, што нам патрэбна, мы гэта ўжо робім, мы ў гэтым плане пытанні працуем. Я яшчэ раз скажу, ёсць рэчы, якія ад нас не залежаць. Сёння ўпершыню прагучала, што Ціханаўская, мабыць, за гарантыямі украінскіх прадстаўнікоў прыедзе ў Кіеў. Безумоўна, ці буду... Не, тое, што яна прыедзе ўпершыню ў Кіеў ужо з афіцыйным візітам, гэта ўпершыню. Раней толькі планавалася калісьці заехаць. Ну, планувалося, коли виникати почали питання, які Правильно. тоді вони якось скасували. Да, Правильно. Я шчыра табе кажу, у мяне карона не ўпадзе, як некаторыя кажуць, калі я вылучу свой час дзеля таго, каб з ёй сустрэцца, з задавальненнем. Таму што мне цікава нешта прапанаваць і паслухаць. Пытанне ў іншым. Ці будуць у мяне такія магчымасці? Вось тут давай будзем разглядаць гэта пад лупай. Ці дапусцяць меня да цела, умоўна кажучы. А я табе шчыра кажу, што такія, як я, да Ціханаўскай не далучаюцца, разумееш? Такія, як я, да Ціханаўскай не дапускаюцца, таму што мы ў край небяспечныя. Справа в тому, що не потрібно про це там домовлятися з Ціханаўською. Є об'єднання з демократичним Білорусі, яке, по суті, представлено у нас. Безумовно. І для того, щоб, наприклад, організувати там ту саму зустріч за запитання або поговорити, потрібно домовлятися Олекса. не з Мариною, як її там, що хотіла з дітьми, як її, що писала, пам'ятаєш, листа присилала до Ціханаўської, як Ну, Марія Мороз, я розумію про кого ти. Мороз, да. Я про Мороз до Ціханаўської не йду. Питання у іншому. Я про те і кажу, що потрібно просто, якби, зі сторони... Олекса, я з тобою згодна, але я на початку стріму сказала, що у нас іде боротьба розумних і популістів. Я не можу казати про кроки, які я роблю, але вони не закончені, розумієш? Вось мой шлях, він яшчэ не скончыўся. І займацца папулізмам, што я поеду, буду... Не, гэта популізм. Гэта популізм. Ні, це не популізм. Я розказую, чому це не популізм. Тому що я задача проговорити, донести свої думки. Це не популізм. Гэта не робіцца публічна. А вось сказаць про тое, што ты кудысьці, калісьці поедеш, нема быць... А задати питання, їх потрібно задати питання, або особисто потрібно задати там деякі питання, я думаю, пам'ятаєш, які. Або, щоб задали за тебе, тому що там є люди, які, в принципі, представлені. Ну, я яшчэ раз табе кажу, гэта не абмяркоўваецца публічна. Гэта вырашаецца на дыпламатычным узроўні, і па факце за зробленую працу я магу адказваць, а не займацца абяцанкамі-цыцанкамі, разумееш? Калісьці, камусьці, чагосьці. Чому тут обіцянки-цыцанки? Є варіант, що Ціханаўська поїде в Україну. Зараз ёсць, мы аб гэтым даведаліся сёння. Зранку прыйшла інфармацыя пра тое, што нібыта калісьці. Мы будзем карыстацца гэтай магчымасцю, безумоўна. Ні адной Мартынавай славіцца Україна, прабачце. Ну, я просто так кажу, що зараз якраз... Гэта шанец, я ведаю.
є Так. домовитися і об'єднатися тим адекватним білорусам, які знаходяться в Україні. От і все. За що я кажу, чого я хотів. Стосовно санкцій, ти казала, що про санкції вони не говорять. Ось бачиш, говорять про санкції. Тепер. Що Україна повинна І року не пройшло, правда? 1,5 року, нарешті. Але говорять. За ядерною зброєю, коли вілки ткнули в сраку, вибач, теж сказали, що це небезпечно. Замість крижей вже пропонують, не можна розміщати ядерну зброю в Білорусі, ви що? А що сталося? Вже нові народні проституції не проталкивають питання? А де вона поділася? Ви ж казали, що на псевдореферендум притягнете свою псевдоконституцію, за яку так топили. Де вона? Здохла. Зараз на наше питання, що ми ігноруємо, ми офіційно про це замовили. Я просто бачу по мережам, що відбувається. Команда Статкевича пропонувала нічого не робити. І це саме кращий варіант. Нічого не робити, це насправді найгірший варіант. В цьому випадку це кращий варіант, тому що якщо буде явка, буде легітимізація цієї падлюки. Якщо люди в день голосування і цих дострокових виборів будуть вдома, це краще. Вони не роблять явку, а там потрібна картинка, що люди були. Ми кажемо, не ідіть, не робіть картинку. Добре, ми зробили картинку, там що так. Олекса, об'єктивно, там уже все вирішено. Там уже все вирішено. Але Це вирішено. А тому я кажу, що не працюють ці методи. В диктатурі не працюють ці методи. безумовно. В диктатурі працюють лише методи народного протистояння. Так. Інші методи не працюють в диктатурі. Це факт. Чому тоді не прослуховуються і не кажуть, що акти громадського непідпорядкування – це ліпше, що можна робити? Потрібно просто заявляти. Заявляємо, не повіриш. І повинні з усіх площадок. Ось, а всі не замовляють одні, яких називають стара опозиція, яка нічого не зробила за 20 років. Цитата тобі. Так що? Так, зібрати, поговорити. Спробуємо. Ти міркуєш, що не спробуємо поговорити? Спробуємо. Коротше, Так. в тому, що у вас знову відкривається в політичному плані вікно, саме в політичному плані. Я не кажу зараз про фізичного плану протистояння, тому що там в мене сьогодні один білорус почав там якісь групи писати, типу, що Лукашенко погрожує нам війною, і я сказав, що отримує по зубам, а хлопці там додали, що скоро в вільному Білорусі будуть за гривню це купляти з такими темпами, якщо будуть нам погрожувати війною і будуть на нас нападати. Він там почав, ми всіх будемо вбивати, типу, і росіяни, і українці, хто б окупанти не прийшли. Я кажу, чувак, ти ідіот, що ви нам війною погрожуєте, що ти мелеш, коротше. Конечно. Я так блядь, небесник, Олеся, еще полгода тому назад мы с тобой размовляли, и ты задавал мне питання, а що ви можете пропонувати у альтернативу, як політичний рух, що ви можете запропонувати Україні, за що я нам повинна вас підтримати? І я тобі у той час уже сказала. Так воно і є. Ось, гарантія безпеки. Моя політична партія ніколи не буде гандлювати незалежністю з федерастами. Це факт. І тоді виникало питання, а хто є ще? І ось сьогодні літерально це знову прогучало, розумієш? Нехай про транзит, нехай про 10 руки, але це транслюється. Гарантуйте Україні безпеку. Вас почнуть підтримувати, що саме головне. Я цього чекала, Олеся, 1,5 роки. Коли нас почують, що гарантуйте Україні безпеку, не гандлюйте дупами з федерастами. Що я назирала це увесь час? Ну що? Що? Я ж звідки знаю. Взагалі там ці розбріди шатання був. Що всі, по суті, вся, типу опозиція там розбіглася, поки там немає ніякого, не було ніякого. Потрібен був час, я щиро тобі кажу, потрібен був час, щоб люди осенсували, хто що вартий. Зараз замова одного толстого мужика, який сидить за кратами, який пропонував зробити явку на виборах, яна обмірковується во всіх сітках білоруської діаспори. Во всіх. І вони кажуть,
Так гэта федераст. 1,5 гады прайшло, калі яны побачылі, што ён федераст, разумееш? 1,5 гады людзям патрэбна было асэнсаваць, што ён злачынец. Я пам'ятаю, наприклад, свої говори. Я разумею, але зараз на сённяшні дзень вось гэты адсотак, ён кратна зменшваецца, і гэта плюс. Потрібно проводити роботу. Ну, правильно, тому... Пояснювати, що відбувається і хто в цьому винуватий. Ну, правильно, ми гэтым займаємося довгий час. Не було зрозуміло, що цей, як його там, забув, як його, що він, типу, співпрацює, Газпрому там, начальник, що він співпрацює з Бабаренко. Просто співпрацює з федератором, було всім зрозуміло. Просто що у них були свої ресурси, за рахунок яких вони виводили людей, які, в принципі, намагалися навіть розібратися в ситуації, ми не говоримо про собі протест, ми говоримо там про політичну ситуацію. Що не було такого, що там 60-70% білорусів на той момент вважали росіян підраших там братами. Зараз міняється ситуація, докорінно міняє. Ну, як не прям докорінно міняється, є там великий відсоток народний, також не цитувати багато, але вона міняється. Ця ситуація. Зараз би що переломило? Ну, я вже про це говорю багато часу, що переломило виходить. Це національне відродження, мова, культура, історія, яку будуть вивчати, яку будуть працювати на теренах Білорусі. Зараз навіть Бульбофюрер почав казати, казав, що він за те, що білоруською потрібно працювати. Бо він сам вже розуміє, що відбувається і що йому капець. Олекса, колькі часу яшчэ патрэбна, каб... Ну вось, я тебе кажу, супрацьстаянне разумных і папулістаў. Белая вопратка не спрацавала. Заклікі да бязглуздых падзеяў не спрацавала. А калі пачалі... Не, гэта важліва, разумееш? Це називається, це не популізм. Технологія КДБ-на, яка спрацювала, і всі повелися. Дык, а колькі яшчэ часу мусіць прайсці, каб людзі, каб беларусы асэнсавалі, што гэта чекісцкія манёўры. І гэтыя два крыжы, гэта чекісцкія манёўры. Ну так вони працюють з 90-го року. Можемо довго, в нас вже година 10. Давайте вернемося до українського питання. У нас важливі події відбулись на цьому тижні. І дамо коментарі. Я вже сьогодні говорив, що сьогодні знову біля Маріїнського палацу прозвучала «Слава Україні», хоча це не від українського президента. Да. Друзі, багато новин в тому плані, що до речі, мені сподобався флешмоб наших депутатів, які розгорнули знамена стяги країн-союзників, і це та сама подяка, медійна подяка картинкою для того, щоб пересічний естонець, пересічний поляк побачив, що куди пішли його податки по великому рахунку, і що вони, українці, є вдячними людьми, вдячним народом, і в разі чого постоять за них в тому числі. Так ось, те, що ми говорили, десант топ-чиновників, які були в Україні, це зрозуміло. Дорослих немає нікого вдома, тому сусід має прийти і наглядати за тим, що лишився розбишака і привів своїх друзів до хати. Тому тут, як не крути, підтримка теж потрібна, бо хлопці можуть наробити певних проблем. Так ось, топ-подія, це те, що відбулося сьогодні, це підписання угоди вільної торгівлі між Турцією і Туреччиною і Україною. Так, це історичний крок, який дозволить нам збільшити обсяги експорту і імпорту. До речі, на сьогодні Україна більше експортує, ніж імпортує. Десь процентів 4,2 проти 3 з копійками. Да, і тут є моменти ще, до речі. Є моменти, да. Моменти були в тому числі виведені як в окрему думку. Це легка промисловість і метал, і металобрухт. В цьому плані, я так зрозумів, Україна має можливість робити певні обмеження, щоб це по поводу металобрухту. А що стосується легкої промисловості, це певна підтримка, модернізація і кредитування. Тому це дуже потужний крок.
і, скажімо так, продукція наша буде ще доступніша на ринку. Зараз ми експортуємо біля 1100 номенклатури продукції в Туреччину. При відкритті зони вільної торгівлі це буде в 10 разів більше. Тому це все може призвести до Економічного зростання. робочі місця, економічне зростання. Робочі місця тут під питанням, тому що нас більшість задіяна якраз в легкій промисловості. Подивимося, як будуть зараз захищати нашу легку промисловість, тому що Турція на нашому ринку може розчинитися в сфері легкої промисловості. Олексо, тут я можу сказати своє вагоме слово, бо тут Да, пан Василь. До речі, ще стимулювання – це три загрози. Це легка промисловість, метал і овочі, які можуть прийти дешеві з Туреччини. Тому в цьому плані теж наших будуть штурхати і робити якісь зберігаючі технології, бо я не знаю, там можливо в Туреччині дешевші енергоносії. Тому такі три напрямки. Пане Василь, мабуть, найкраще знає, що стосується по текстилю. А можна я про енергоносії, я швидко скажу? Дійсно дешевше енергоносії, тому що ви не забувайте про турецький потік. ну так, це з одного боку, з другого боку, я думаю, що Рашка їм дає значно дешевше газ, ніж кому. Тому що так, маючи можливість провести турецький потік через. Ну, це питання такі цікаве, і в нас ніколи не будуть так дешево енергоносії, як в Туреччині, але я думаю, якщо б у нас була правильна влада, ми б давно діставали більше газу нашого. У нас так само є... Там є проблеми, то справа не у владі, там є проблеми. Олексо, завжди проблема у владі, запам'ятай. Проблема зараз в тому, що ті законсервовані скважини, вони досі належать тригам. Ви знаєте, що арештували... Ні, ну так а це... А чия це проблема, не влади, розрулювати всі ці Це моменти? проблема влади, але це вирішують туди, тому що... Ну це зрозуміло, але Пане якщо... Василю, від зони вільної торгівлі, ви як податковоплатник, що ви щось отримуєте в цьому плані? Ну дивіться, хто нам забороняв, наприклад, от давайте так, до речі, хочу загострити увагу, можливо, друзі не знають, я і сам не знав, кажуть, що ця угода готувалася 15 років. І коли сьогодні підписали її, то я бачив на ресурсах, Зеля наш президент, все класно, Наконець-то, підписав. Да. Але ж питання в тому, що до цієї угоди ми йшли цілих 15 років, це дуже мені прикро, що так довго. Але тим не менше, забудемо про це, це значить, виходить, що почали ще за Ющенка всі ці процеси рухатися. А тепер щодо торговлі, дивіться, легка промисловість, візьмемо її в цілому. Хто українцям забороняв, наприклад, торгувати напряму з Туреччиною, наприклад, навіть таким дрібним, як я? Ніхто. Люди починали з човників, з якихось простих шумок, потім перевозили пландеками, перевозили різними фірмами, які доставляли товар і розмитнювали на території України. Це так само паром з Стамбула в Одесу. Це просто. Розумієте, до чого веду? І цей товарообіг, який був між нашими країнами, це був товарообіг між простими людьми та підприємствами Туреччини. Звичайно, всі ці гроші йшли на підтримку їх. Вони і надалі можуть йти так само на підтримку, але питання в чому? Якщо зараз буде угода між нашими країнами, то проникнення цих товарів може трошечки під іншим кутом проходити. З одного боку. З другого боку, підприємства у Туреччині можуть зробити дочірні підприємства в Україні. До чого веду? Це знову ж таки з'являться нові робочі місця. І товарний ярлик може бути турецький, але вироблено все в Україні, і це дуже класно. Це я по-другому і не бачу. Як, наприклад, та чи інша країна, заключавши договори, робила експансію своїх товарів, потім технологій, і це нормально. Тому, коли ми збільшимо ці товарообміни, а що таке легка промисловість? Це круто, у нас вона буде піднята на високий щабель, але легка легкою. А ті передові технології, які є в Туреччині по розбудові цих же байрактарів і не тільки військово-промислового комплексу, якщо ми будемо хорошо зав'язані, це буде говорити про те, що в оборонному плані Україна підніметься на декілька щаблів вище, що буде нам тільки хорошим плюсом. Не треба боятися
співпраці з Туреччиною. Бо дехто каже, ось, мовляв, вони зроблять це так, вигодуть тільки для себе, нам з того нічого не буде. Я більше скажу, ми не маючи цієї угоди, у нас позитивне сальдо було по торгівлі з ними. Значить, є такий перелік товарів у нас в Україні, в яких Туреччина зацікавлена. Ось, завершую лекцію. Тому це те, що робили колись прості звичайні люди, хай переходить значно в іншу більшу площину, і хай цей товарообіг збільшиться в десятки разів, це тільки піде на користь нашим країнам. Олексу, прошу. Тут ще момент, потрібно врахувати, що саме держава, і потрібно про це не забувати, саме держава повинна відрегульовувати це завжди, щоб захищати нашого виробника. У нас є проблеми там з нами з технологіями, тому що нас товари виготовляти дорожче у промисловості. Але це також можливість замістити китайські товари турецькими. Не згоден з тобою. Дивіться, А я згоден, але це промисловість, чи ні? можна я. Дивіться, тут зараз те, Там не що ця номенклатура, але... ми вже маємо зону вільної торгівлі з Європою і ніхто не помер. У нас тільки об'єм Збільшилися. тому це заставляло наші підприємства модернізуватися, робити конкурентну нашу продукцію, і ми почали продавати більше продукції з доданою вартістю. Зараз як ми були? Ми шкіру відправляли в Туреччину, приїжджали нам черевик, сапожки, Ну так, так. шкіряні дубльонки. Те, що каже пан Василь, і це зрозуміло, що так воно гіпотетично буде, бо байрактари будуть виготовлятися вже, будуть українсько-турецькими, бо в них будуть серце, мотор Січ буде... І не тільки. І не тільки робочі в чому сутність і дороговизна. Тут же ж кубка заліза чи пластику, воно нічого не варте. Тут ведуться технології, тим самим збільшиться обороноздатність. І таким чином, і так само на цьому заводі Байрактар будуть працювати спеціалісти. Далі, з'являться українські байрактари, українсько-турецькі, треба буде тренерів, які будуть вчити наших хлопців, наших інженерів, наших пілотів дистанційних того самого управління. Чим більше буде освічених наших пілотів, тим знову обороноздатність нашої країни буде збільшена. Тому тут тільки плюси, я бачу, і сервіс як не крути. І на фоні загострення, на фоні того, що ворог на порозі, це сигнал знову Росії. Я так розумію, ми Україну там не відпустимо. Крим – це Україна. Постійно Ердоган це заявляє. Це класно. Знову, добре, що Зеленського не було там десь на цьому угоді, бо це економічна угода, це не прерогатива. Це між урядом. Так. І я довго намагався згадати ім'я прем'єра. Галя, він десь був в тіні. Він повинен був перший на всіх шпальтах і бути. Ну, так сталося, що в нас от така гібридна ситуація. Президент як буде відповідає за це все. Тому вітаємо, друзі, і вітаємо турецький капітал в Україні і надіємося, наші інвестори підуть, що було сказано, на сферу обслуговування, сферу туризму, наші теж будуть там працювати. А там ми можемо замістити, до речі. Хочу невелику правку ще зробити, відповісти Олексі нашому та пану Олександру Нікітіну. Наприклад, пан Олександр Нікітін, китайські товари дешевші і кращої якості. Пане Олександре, ви думаєте правильно, але не завжди. Олекса, дозволь я. Раз я це питання все-таки підняв, поясню чому. Логістика з Китаєм коштує великих грошей. З Туреччиною просто. Я вам так скажу, з Туреччини в мене ніколи косяків не було, ніколи. Бо вони дуже добре знають, що цей товар за тиждень вернеться назад. І приїде Василь з Києва, накрутив вуха. У Китай ви вже не попадете, розумієте, нереально. Китайці наглі в цьому плані. Турки дуже делікатні, вони б'ються за своє серце. Клієнтоорієнтовані. Так, вони десь там можуть трошечки щось підкрутити туди-сюди. Тепер щодо якості. Турецькі товари значно якісніші, ніж китайські. Просто в Китаї є теж класні товари, бо не треба забувати, що в Китаї 1,5 мільярда людей проживає. І Китай не може
перепрошую за грубе слово, фуфло випускати в цілому. Але наші ці бізнесовці крупні, які привозять великими партіями з Китаю, вони намагаються як найдешевше купити, щоб гарно на тому заробити. Бо насправді колись дуже дешево було в Китаї. Зараз Китай не так дешево. Якщо порівняти ту саму логістику і всі ці речі, то так немає, як було раніше. І Туреччина, значно в цілому, якщо якісно взяти всю Туреччину і весь Китай, вона стоїть на щабель вище, ніж весь Китай. Ось. Але я хотів би ще додати, що ви трошки, напевно, вже відстали від часу, але Китай настільки шаленими темпами, типу, гнав свою економіку, настільки шаленими темпами, по суті, там збільшувався рівень життя того місцевого населення, що місцеве населення це вже не працює за копійки, як було раніше. Тому зараз Китай піднімає голову, тому що у них типу грошей багато, а потрібно щось робити для того, щоб гегемоном бути. Вони розуміють, що економіка їхня вже не може розростати, і вона починає просідати. Ви знаєте, що там криза в Китаї, там будівельні оці от величезні компанії, вони почали ставати банкрутами і тому подібне. І це по всіх ринках відбувається. Плюс нам вигідно, насправді вигідніше постачати буде товари з Туреччини, а не з Китаю, тому що зараз, по суті, у наших союзників йде економічна і, можливо, буде в найближчому майбутньому фізична війна з Китаєм, тому що Китай намагається окуповувати сусідні країни. Шельфи захоплює, острова там у В'єтнама віджимає там і взагалі погрожує всім. Тобто підтримувати економіку Китаю – це дуже погана тема наразі. На фоні світових політичних процесів. Нам було б вигідніше розбудовувати наше виробництво і співпрацювати з Туреччиною, і заміняти те, що ми можемо. Тому що в Китаї величезна номенклатура товарів, звісно, ми не можемо всі замінити. Але частину ринку можемо передати Туреччині. Це моя думка. Погоджуюсь, друзі. І я скажу, що українці вже не такі, ми не такі багаті, щоб купляти дешеві речі. По великому рахунку. Я навіть по собі вже скажу, що краще купити там якусь одну річ турецьку, ніж десь щось там. Китайське. І як би там, друзі, не було, при всій складності ситуації Китай витіснив секонд-хенд в Україні. Особливо на Західній Україні люди почали більше купувати оцієї якісної, але вживаної на заході України, да, вживаної одежі, а це прямий конкурент дешевої, неякісної. Тому я це добре знаю, бо я частенько буваю, і зараз оцей спад пішов, бо наситились, бо стільки його не треба, люди із жадності набирають. А можна я? Да, от Хеля Я знає. переб'ю. А вон мені український виробник. У мене привозить Яся за фігову 1000 євро. І ось їй сукенечку такого українського виробництва купили. Абсолютно классный. Ну, сукенья это заплечник для ноутбука. І він вельми якісний, щиро кажу, тут не торчать нитки, і не смердить ці китайські боти. Гэта ось український виробник, но я вже не буду, тут не написано, конечно. Але я щиро кажу, я здивована якостю, з якою він зроблений. І він по коштах, я не можу сказати, що він дорогой. Ні. Скажімо так, здоровим глуздом коштує, і ось гэта той випадок, коли якость і ціна, яны повністю супадають. Так, він не самий танний, але я впевнена, що мені ніхто не влізе в заплечник, не витягне у мене ноутбук, и плюс, если там не полезут нитки, где выпадково зачепишься за что-нибудь, и тебе распустится полностью увесь шов, и ты просто все, что было, что называется, будешь збирать потом по землі. Так що это важливо, я щиро кажу, у нас зараз нема питання, накольки все дорого. Питання, дійсно, грошей стоїть гостро, але сказати, що немагчыма чагосьці купіць, чагосьці дэфіцыт або яно каштуе нейкіх шалёных грошаў. Шчыра кажу, я за 1,5 гады у краме амаль не лічу, колькі ў мяне пакладзена у скрыню, там, у кошык прадуктаў харчавых. Я беру тое, што мне патрэбна.
Я не задумываюсь, цей хліб коштує зараз там 14 гривень, 16 гривень. І он, А гречку по 80 будеш купувати? ой, мені греча, я вельми дорога, ми її не купуємо. 47 гривень, мені жаба душить така, ми на рісіки за 27 сидимо. Скоро гречка буде в аптеках, як в Китаї продавати. Так, я шукала скумбрію по 8, знайшла 100 грам. Ось, Я хотів би ще зауважити, потрібно враховувати, чому буде заміщатися ще товари з Китаю. Не забувайте, що з 2022 року, цього року якраз будуть складатися країнами Великої Сімки величезні кількості інвестицій в країни там Латинської, по-моєму, Америки, тобто Росії, яких ще дуже дешева робоча сила. Це на противагу будуть створюватися, на противагу Китаю будуть створюватися країни-виробники, але нам логістично буде це вигідно. По-перше, там буде по ідеї дешевші товари, ніж в Китаї, а по-друге, це логістично буде вигідніше вести. Так що віроньки того, що ми будемо масово відмовлятися від китайського виробника, зростає. Не в усьому, але в великій кількості різних. Дивіться, друзі, тут невелика правка знову ж таки. Дивіться, в нас же немає Центрального комітету Зеленської партії в Україні. І сказав Зеленський турецьке, китайське і все. Ні, бізнес шукає там, де йому вигідні. Ні, Олег, не обов'язково. Де є співвідношення ціни і якості. Якщо, наприклад, я орієнтуюся на певну нішу, то я і такий, наприклад, підбираю товар. Він має бути мені зрозумілий. Бо я не повинен червоніти потім внаслідок моєї діяльності. Тому я вибираю сегмент ціновий і в ньому працюю. У Туреччині нема такого дешевого сегменту, як є в Китаї. І от наші, ті, хто гоняться за тим, щоб продати як можна дешевше в Україні, вони привозять дуже дешеві і неякісні товари з Китаю. Знову ж таки, зауважую, в Китаї є такої самої фірми, наприклад, виробник, там це паливо. Але у них є і дуже високоякісний продукт. І той продукт в Китаї коштує таких самих грошей, як високоякісний продукт в Туреччині. Виникає питання, зачем за 3-9 земель вести такої самої якості і ціноутворення з Китаю, тим більше, що може купити владу, я вже казав. От, наприклад, у мене знайомі колеги працювали, займалися сорочкою. Упаковка сорочок, там де ящик, з 39 по 46 розмір. Що зробили китайці? Написали 39, 46, але мінус 3 розміри. Сорочка та, яка 39 і 36, а та, яка 46 43. Але сорочка по філософії доросла. 36, 37, 38, він і 39 нафіг нікому не нужний був взагалі-то. Ті розміри завісали. І оця людина там на десятки тисяч доларів замовила сорочку, вона вся прийшла, на упаковках написані розміри, то вони не відповідають дійсності. Все, що робити? Хоч плач. Знов таки, логістика. Ще в 95-му році друг мій купив оптом, ну тоді опт був невеликий, 100 плащів. Замість того, що всі плащі прийшли в кінці лютого, він їх у березні місяці продав, вони прийшли в середині літа. На осінь помінялася мода. Ці плащі по сьогоднішній день в нього валяються, він їх роздавав, хто тільки не хотів вчити. Це про логістику. Бо воно йде дуже довго звідси. А якщо літаком, то значно дорожче. Дорого. Це дорого. І тут Я дуже багато можу. Тому, друзі, я в цій суті можу годинами говорити на ці теми. Це все. Тобто, з Китаєм працювали і будуть працювати. З Туреччиною працювали і будуть працювати. Питання іншого. Хто кого перетягне на свою сторону. І так як Туреччина поруч, Туреччина візьме гору. Олекса, ще раз подумай про свій мікрофон. Він трошечки ще репить, я не знаю. Я не можу нічого з цим зробити. Це в програмах в Zoom і в Discord така фігня відбувається, як з цим боротися, я не знаю. А так Поміняти. не можу. На такі прості науки. Друзі, і ще одне Не питання. можу. Хто слідкував, Союз, Україна, Британія, Польща. Ми підписали не тільки економічну угоду. Так. Хто слідкував, дайте коментар. Це відбулося, чи знову хтось заболів на ковід? По суті, це вже відбулося.
Але об'явлено про це буде через тиждень чи 10 днів, коли вилікується представник Великої Британії. А так, по суті, Ну все, можна тоді. Ні, не зовсім. У мене є Ложка на цю дьогтю. тему- Ні, не ложка дьогтю, друзі. У мене на цю тему є думки. Ви розумієте? Якби ця влада була стійка в Україні, повірте мені, міністр закордонних справ Британії, він би був присутній. Можливо, це свого роду така, знаєте, технічна можливість дати цим перемолоти тут в голові. Ми ж не знаємо, що вони викинуть коня якого фортеля на другий, на третій день. Розумієте? Тому я думаю, що це попередня угода, яка де-факто начебто зроблена і устінена. І дай Боже, щоб так було. Я за це. Бо цей військово-політичний союз мене влаштовує повністю. І там іноді закидають, ось під час Другої світової війни британці мали угоду з поляками, і з того доброго нічого не вийшло. Не треба забувати, в якому стані технічному була тоді. Навіть ця Британія, це найбільша імперія світу була, але німці настільки були модернізовані і мотивовані Гітлером, вони розпочали війну. І фактично з самого початку ті країни, які лягли під Німеччину, а Британія сама вела війну проти Гітлера. І це було дуже складно, було дуже непросто. Це була та історія, а це тепер інша історія. Британці не хочуть, щоб цей монстр, який на північному сході від України живе, далі розпускав свої руки і вів брудні ігри. Вони дуже добре знають справу Скрипалів та не тільки, Шпілі, Вілі і тому подібне. Вони хочуть в цьому поскласти хоча б якусь нарізний камінь, щоб в цьому впиратися. І один з моментів, кого підтримати, Україна потерпає. Будь я на місці Джонсона, я би зробив те саме. Це все правильно, це все прагматично. І це буде мати в навіть уже тепер в строковій перспективі позитив є великий. Тут буде втягнута, якщо значить втягнута, в хорошому розумінні слова, Польща, об'єднання цих трьох країн дасть поштовх ще деяким європейським країнам, можливо, в часі долучитися. І навіть якщо це не відбудеться, на перших порах мені цього дуже-дуже достатньо. Адже не забувайте, ті 2 мільярда фунтів стерлінгів, які декларував Джонсон, співпраця у нас іде давно уже по будівництву суден морських, начинення їхнім. І так кажуть, це Англії вигідно. Слухайте, друзі, це правда, Англії це вигідно. Але не треба забувати, що отримуємо ми. Ми, знов таки, підтримуючи Англія нас, ми отримуємо безпековий пояс свого роду. І не треба забувати, що Англія була підписантом в свій час. Ось. І це все в правильному ключі робиться. Хай пізніше, але робиться. Тому, друзі, цей договір повинен був бути, наприклад, ще раніше. І якщо спитати мене, чому він не відбувся раніше, то значить не визріла була ситуація. Українці показали всьому світу, що вони будуть боронитися і будуть боронитися правильно. І в тому ключі, що сказав Джонсон, він не змоделював ситуацію наперед. Він вже фактично ми це вже зробили, бо ми боронимося. І маючи озброєння і підтримку, ми будемо мати можливості робити це ще краще. Тому для мене ці слова, що підтримку Джонсона, все класно, все супер, все клас. І це все уходить в ті алгоритми, які повинні бути в оборонній доктрині України. Тому чекаю, якщо раптом ще хтось заєднається, буде ще круче. Я завершу свою думку. Прошу. Пане Василю, дуже символічно, що на цьому тижні в Україну сідають поважні борти. І сьогодні, після зустрічі з Ердоганом, Зеленський провів телефонну розмову з Макроном. А от сьогодні? Не знаю. Полетів до Кулуа. Бо я зрозумів. От вам відповідь на питання, хто союзник і які методички буде використовувати і просувати в тому самому європейському. Так було завжди, в принципі. Так було завжди. Гітлерівська Німеччина співпрацювала з сталінською.
Росією, з Радянським Союзом. Чим це закінчилось, ми знаємо. Чим це закінчилося? Ну, Так, дивіться, Олекса, будь ласка. зараз взагалі найголовніша задача Хвилевської дорожки – це підірвати єдність Європи і підірвати єдність НАТО. Тому що якщо буде підірвана єдність, не будуть виступати спільним фронтом, що зараз може відбутися на фоні того, що Германія все ж таки проводить перемовини і тому подібне, то це призведе якраз до того, що Хвилов буде мати вікно можливостей для наступу на сторону України і Європи. Тому тут дуже слизьке питання стосовно Германії. Германії і Франції, я б сказав. Германії і Франції потрібно ставити на місце, коли вони роблять щось, що нам може зашкодити. Але Хто це може робити? Хто це може робити? Україна робить це насправді. Але також не потрібно забувати, що Германія доєднується до загальних вимог того ж самого Європейського Союзу і країн НАТО. Всі йдуть спільним фронтом. Я би, чесно кажучи, супер великі надії на Германію і Францію не покладав би, але продовжував робити це більш наліво. Щоб Європейський Союз і НАТО не розпалилися тоді. Цим займається і США, цим займаємося і ми. Але позитивно, прям позитивно, як Роман Соболюк говорить, там я позитивно, він ставиться дуже позитивно. Я, наприклад, не ставив. Бо потрібно далі працювати і потрібно вказувати і Німеччині, у них там комплекс є такий великий, комплекс провини за те, що вони розпочали нібито Другу світову війну, хоча вони розпочали вони разом з Радянським Союзом. І вони, комплекс вини у них найбільше перед підарашкою. Потрібно замінити це, і нехай у них буде комплекс вини перед Україною, перед Польщею, перед Білорусією. Друзі, давайте декілька слів. Хелен, тебе є якісь по цьому, що ми говорили, якісь коментарі? Я ще право Трухіна хотів би, щоб кожен прокоментував, які можуть бути наслідки політичні. Я хотів би тут... Давай Хелену, чи вона по цьому... Не, я вас с таким задовольнением слухаю вчера. Я просто, видите, у голове прокручиваю, что коли дем силу Беларусі все ж таки возьмуть, что называется, уладу в руки, то перше, что мы мусим зробити, это долучиться до Польши, британцев и до украинцев. Это абсолютно, и там еще мусить быть литовцы, потому что, гэта, ну, кажуть, трикутник, насамрэч, гэта далеко не трикутник, шмат країнов. Пряма, крива. Так. Ну, Хелен, апогеєм має вибрати Галигіна президента. Ой, пане Василь, нам ось гэты крок вибраць, дайти, видите, уже кого тут питання буде у іншій площині. Нам би вибраць, що називається. Тут, безумовно, я не могу не радоваться, тому що я в Україні, і щиро кажу, я хвалююся, ви ж розумієте, Беларусь Беларусю, а Україну ніхто нікуди не дівав. Мені так само тут криху палає, я вже термінова так спойлерну, по діаспорам пробеглася, заручилася, що коли потрібна буде допомога, я вже казала, діаспори, ну, Олекса ведає, Олекса скаже, що так, діаспори допоможуть, дійсно, там вони сидіти на дупі ровно не будуть. Франція, як мінімум. Уже заручилася їх підтримкою, пообіцяли, що Ірландія. Польща, Ірландія, Канада, Литва, то бок Франція, безумовно, наші дівчата хвилюються. Так, то бок яны нават, я до іх не зверталася, гэта тыя каманды, якія прапанавалі дапамогу ў выпадку, калі што-небудзь адбудзецца, безумоўна. Я тут рада, што беларускія дыяспоры, яны ўсё цудоўна разумеюць. Вось, таму я шчыра кажу, мы ідзем крок у крок за Украіну. Людзі з здаровым глуздам, яны глядзяць на Украіну і глядзяць, як ва Ўкраіне ўсё адбываецца. Таму я вельмі спадзяюся, што, ну, дзейсна, вось гэтае плячо а плячо, што называецца, мы падалаем гэтую маскальскую навалач, крэвлядзяў адкінем, і мы будзем жыць у прававым полі. Вось, я яшчэ раз падкрэсліваю, я не хачу кагосьці крытыкаваць, я заклікаю дзеяць у рамках заканадаўства. Калі заканадаўства не працуе, мы павінны паказаць, як гэта мусіць адбывацца. Не рабіць нейкія эмацыйныя выклікі, вынікі, заклікі, а дзейнічаць згодна заканадаўству. Мы хацім быць прававой дзяржавай.
Ну, так давайте будемо глядіти на правові держави, розумієте, як це повинно В працювати. диктатурі в диктатурі не Олекса. працюють закони, тому Ну, я розумію. Я тобі кажу про те, що ми мусимо показувати нашим дітям, нашому поколенню, як це працює у нормальних країнах. а стосовно України, всі дивляться на Брама Європи, бо якщо ви Україна, то Брама Європи, якщо хтось не знав, бо якщо Брама Європи впаде, то паде Європа. Якщо добруся, в мене Давай, є, давай, в мене є прямо Завершимо це, так. Ну, я не знаю, багато будуть людей дивитися світ. Ти бачив вчора я з Віталіком розмовляв? Бачу. От він чітко правильно сказав. Тобто я не дивився просто відео повністю з українською правдою на той момент, але Віталій правильно зауважив. Повинні сидіти Трухін, повинен сидіти. Трухін, причому не тільки за ДТП повинен сидіти, а за те, що намагався дати хабаря. Спробу дати хабаря в особливо великих розмірах. Повинен сидіти поліцейський, який не повідомив ДБР і не арештував Трухіна за те, що йому пропонували хабаря. Повинен піти у відставку. Монастирський, цей, хто не знає, міністр внутрішніх справ України, повинен відповідати, можливо, піти у відставку. Начальник цього поліцейського, ну, його безпосередній начальник. І політичну відповідальність повинен нести Зеленський і партія «Слуга народу». Тому що політична відповідальність – це є інститут репутації. Ви несете репутаційні втрати і ви втрачаєте на майбутніх виборах, бо ви покривали не просто того, хто за кермом бухав, а ще й того, хто дозволяє собі по лайфу так підкупати посадовців на державній службі. Тобто, значить, для вас це не в новинку, і ви займаєтесь тим, що підкупаєте постійно посадовців, годуєте їх грошима. Тобто займаєтесь корупцією, розказуючи нам про боротьбу з корупцією. Тепер зрозуміло, чому антикорупційна реформа там, по суті, заморожена, і ви нічого не робите для того, щоб виправити цю ситуацію, бо ви самі корупціонери. Олекса, мені сподобалася вчора думка Віталія, коли він каже, як можна тому долбойобу, який на місці не міг розрулити просту, довірити упорядкування бюджетами там, країни чи взагалі. І я вважаю, що окрім там, ну, політична відповідальність, звісно, буде. Ми бачимо, як летить прірву рейтинги, це політична. Я вважаю, тут ще має бути якась морально-політична. Ну, щось зв'язано з тим, що коли я збрешу, то я піду там чи буду намагатися. Знову цього не відбулося, і зараз оцей... Замилювання очей, по суті, зараз відбувається. Ну, реально зараз замилювання. Дивіться, я не знаю, про яких обставинах, що там було, але коли нацгвардієць побивав своїх цих сослуживців, керівник Нацгвардії, по-моєму, подав відставку. Він так, це є нормальна реакція керівника підрозділу, де відбулося ЧП. Чому це не відбулося зараз і чому це не відбувається? От кожний день затягування для мене це певне питання. І де це відео було останніх 5 чи 6 місяців? Оце мене цікавить. Чому вони не домовилися в кінці кінців? Воно ж мало це відео зникнути по великому рахунку. Воно чого з'явилося? Або його дорого продали, ну, а дорого продали, тому що вже предмет для переговорів був, майданчик був зруйнований. Тому політичною, але це моральна відповідальність, вона теж має місце. І той самий відосик записати, що удар штангу, вибачте, ну от криса там чи ще щось. Він повинен. Ну, це юридична оцінка цих всіх питань, це безумовно. Ну, президент мав вийти і сказати, що президент, вночі взяли, його зняли, вилучили з фракції, там ще там щось. А він сидів з президентом, шушукався, скоріше за все, той час, як ми маємо це вирулювати. Пане Василю, ми про ситуацію з Трухіним проговорили і пішли до такого висновку, що це брехло. Друзі. Зеленський брехло, але Василь Васильович, ви чули, потрібно садити.
розвиватися, ніж що він був бухий за кермом. Олекса, трохи не так. Треба, Так. треба садити зелю. Зеленський, по суті, Зеленського немає до чого тут примазувати. Ну, чекай, тільки- не в тільки- цій ситуації. Тільки за брехню. Те, що він Не в цій. А куда ситуация с Вагнером цими діла? Да, не в цій В любой ситуації. час, да, в любой час можна, якщо Ні, ми про трохи дуже розмовляємо. Ну так. Олекса, Ми трохи всі, розмовляємо. всі біди теперішньої влади в тому, що Зеля сам особисто їх всіх підбирав, оцих Зе-команду. Мається на увазі депутатів. І цей самий Трухін на його совісті, бо він його брав команду з одного боку, з другого боку. Тих посадовців, які призначили через Кабінет міністрів, це все ще йшло через Кабінет Зеленського. Він відповідає як за політичну, так і за економічну складову. Чому? Тому що, хоча і це не його парафія, це парафія прем'єр-міністра, але ж вони того прем'єр-міністра в таких руках тримають. Тобто, ці любі питання відповідає Зеленський. Значить, він несе не тільки політичну, а і любі інші відповідальності. Юридичну відповідальність він за це не несе. Він несе якраз тільки політичну відповідальність по справі Трухіна. Олексо, я не завершив думку. Ну просто ми говорили про Трухіна, ви ж не про це. Так, про все. Так питання Трухін це один з ланка, одна, там 105 ланочок, і Трухін один з них в кінці. А перше, коли він сказав, якщо я тільки порушу Конституцію, то побачимо. Закон України, він не тільки Конституція, він любий закон порушив, він це приблизно, ну так, що конкретно. Перше, що він зробив, коли він сфоткав свій бюлетень і вийшов, це не можна було робити. В день виборів. Сказав, ти 100 разів десь порушив. Ну так от так питання в чому? Трухін, таких ще Трухіних може бути 50. Унаслідок такої політики. Тому я й кажу, що вся риба гниє з голови. Таких зашкварів у попередній владі не було і близько. Ось, це, тому що вони не знають, по-перше, як себе вести, як законодавці, як державотворці, просто, їм здається, як на корпоративі. Набухався і пішов в рознос. От і все. Оце так вони себе ведуть. Так не, мені Саме страшне в цій ситуації, що ми все очікували проблюють. скільки таких було у каденції з 14 по 19 рік випадків.
політиків. Тому що Це прописні істини, це ти правильно кажеш. Ну питання в тому, чому відкат? Чому, наприклад, от дивися, розігнали трамвайчик, да, він котиться, чому не дати йому прискорення і модернізувати його в часі, поки він дійде до наступної зупинки, щоб він став кращим? Чому це треба все доламати і добити? а Коли ніхто не казав, Коболєв... ні, я не казав такого, що доламати і добити. А хто Ні, сказав, так що питання доламати і дивися, добити? Олекса, так дозволь, ну знов ти перебиваєш. Так я просто такого не казав, що доламати і добити. Слухай, ти говорив, я слухав, а тепер я говорю. Коболєва вчора взяли, робили, що в нього, обшуки, да? Коболєв зробив з Нафтогазу прибуткову компанію з мільярдними статками на рахунках. Прийшла зелена влада і тепер Нафтогаз де? Ось тобі. Чому при тій владі Коболєв робив прибуткову контору? Чому Енергоатом при попередній владі давав плюси, було звідки платити податки в бюджет України? А тепер він не має цього. От питання в чому? Тут питання, так, ми, українці, повинні мінятися, це правильно. От ми змінялися. Ми змінили владу, вибрали зелених, а зелені пускають Україну як ешелон під уткіс, підриваючи рейки і все решта. Тут питання в чому? Ми їх таких вибрали насправді. Так, це ми вибрали. Ми й тоді вибирали ту саму. Просто питання аморальності чи моральності влади. Півроку він був нульовим. З 2014 по 2015 рік він почав з'являтися, корупція почала з'являтися. З 2015 там, по 2017 він був маленьким, а далі понеслась. Ну, десь приблизно так, можу. Це зрозуміло. Ну, просто Таймер почули, так? я Таймер почули, пропищав? я на об'єктивні просто Це мій термометр. Так. Я просто на об'єктивні